Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Легенда Динамо Київ офіційно покинув клуб. Артем Довбик отримав чергову неприємність в Італії. Величезний скандал через українського голкіпера Андрія Луніна після матчу з Реал Мадрид в Кубку Іспанії. Ахметов приготував шалені гроші за чергового новачка Шахтаря. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Вихованець та легенда Динамо Київ Володимир Шепелєв залишив київську команду. Динамо оголосила про розірвання контракту з центральним півзахисником Володимиром Шепелєвим. Договір було припинено за обопільною згодою сторін. 27-річний Шепелєв покине клуб на правах вільного агента. Відзначимо, що Володимир є вихованцем Динамо. Усю кар'єру він провів у складі киян. Разом з командою Шепелєв ставав чемпіоном України, по 2 рази перемагав в Кубку та Суперкубку України. На нашу думку, таке рішення є 100% правильним з боку керівництва Динамо, адже Шепелєв останнім часом взагалі майже не грав, а коли виходив на поле, то не приносив користі команді Шовковського. Замість Шепелєва Динамо краще награвати якогось молодого таланта, того самого Рубчинського або Яцика, який зараз грає в оренді в Зорі. В них набагато більше перспектив, чим у збитого льотчика Шепелєва. Що стосується самого Шепелєва, то, ймовірно, він продовжить свою кар'єру в Україні за якийсь середняк. Серед варіантів – Львівські Карпати, Житомирське Полісся та Полтавська Ворскла. Друзі, якщо вважаєте, що Динамо Київ все зробило правильно, розірвавши контракт з Шепелєвим, то поставте лайк цьому відео. А тим часом ще один екс-гравець центрального півзахисту Динамо Київ Олександр Андрієвський офіційно знайшов собі новий клуб в УПЛ. Колишній півзахисник Динамо Андрієвський став гравцем Полісся, повідомляє офіційний сайт Житомирського клубу. Перехід відбувся на правах вільного агента. Термін дії контракту не повідомляється. Нагадаємо, 31 грудня Андрієвський залишив Динамо у статусі вільного агента. Його перехід до Житомирського Полісся – це не просто черговий трансфер, а цікавий крок як для самого гравця, так і для амбітного клубу, який прагне закріпитися серед найкращих команд України. Андрієвський у Поліссі – це гарна історія як для самого гравця, так і для клубу. Можливо, для нього це буде можливість вийти з тіні Динамо та показати себе яскраво і по-новому. Його дует в центрі поля разом з Бабенком повинен стати справжньою окрасою ліги. Ці двоє точно вміють гарно володіти м'ячем та, можливо, нарешті допоможуть Ашуру розвити його футбольну філософію на полі. Шахтар готує солідну суму за трансфер уругвайського захисника. Шахтар суттєво просунувся у питанні покупки 19-річного центрбека Пеньєроля та збірної Уругвая Хуана Родрігеса. За інформацією пабліка InfoCup 1891, донецький клуб заплатить за молодого гравця близько 7 мільйонів доларів. Також сторони домовилися, що Пеньєроль залишить за собою певний відсоток від майбутнього перепродажу футболіста. Зазначається, що Шахтар виграв конкуренцію за гравця у мадридського Атлетіко. Відзначимо, що на батьківщині Хуана Родрігеса називають новим уругвайським Дієго Годіном, а тому це досить потужний трансфер у виконанні Шахтаря, враховуючи наявні проблеми команди в центрі захисту. Можливо, нарешті Пушич замінить Бондаря, який постійно привозить як в Лізі Чемпіонів, так і в УПЛ. Колишній голеадор київського Динамо, грізний нападник Артем Бєсєдін переходить в другий дивізіон чемпіонату Чехії. Футболіст підписав контракт з чеським клубом Лішень, повідомляє видання «Та тут таке». Також зазначено, що контракт 28-річного українця розрахований на півроку. Відзначимо, що після першого кола клуб з Брно посідає 9-те місце у другому за рангом чеському дивізіоні. Що стосується Бєсєдіна, то він перейде в чеську команду як вільний агент. Його попереднім клубом був Ордабаси з Казахстану, де він провів 16 матчів та забив 3 голи. Перехід в дану команду показує нам справжній рівень Бєсєдіна. Цей гравець зараз не цікавий навіть у вищих дивізіонах другорядних ліг Європи, хоча ще колись він був основним нападником Динамо в Лізі Чемпіонів та гравцем збірної України. Але, схоже, зараз кар'єра Бєсєдіна пішла до спаду. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо ви також, як і ми, не розумієте, як цей нападник опинився в Динамо Київ та чому він так довго грав за найсильніший клуб України. Артема Довбика знову розкритикували в Італії. Італійський журналіст Еціо Села висловив свою думку щодо трансферу українського нападника Артема Довбика в Рому та розкритикував стратегію клубу на ринку.
Влітку керівництво Роми припустилося кількох помилок, роблячи необґрунтовані придбання. Зокрема, трансфер довбека не мав сенсу. Спершу потрібно було проаналізувати слабкі місця команди та зосередитися на посиленні оборони правого, лівого і центрального захисників. Натомість в атаці клуб уже мав достатньо виконавців – Дібалу, Суле та Бальданці. Їм слід було надати більше ігрового часу, щоб вони могли показати себе. Замість цього клуб підписав непотрібного довбека, зауважив журналіст Села. Цікаво, чи дивився це так званий журналіст в таблицю бомбардирів Роми цього сезону, адже там довбек безперечний лідер з 10 голами за клуб. Чомусь ні Дібала, ні Суле, ні Бальданці стільки не забили. Форвард «Динамо Київ» може покинути команду. Інтерес до нападника «Динамо» Едуардо Гереро виявляє мексиканський клуб «Пумас», повідомляє видання «Ель Футболеро». З даними джерела, з допомогою Гереро команді хочуть розв'язати проблеми у лінії атаки. Перепоною може стати трансферна вартість гравця. Видання Трансфермаркет оцінює футболіста у 2,5 мільйонів євро. Відзначимо, що в цьому сезоні 24-річний панамець провів 23 матчі за «Динамо» в усіх турнірах та забив лише 2 голи. Зазначається, що «Динамо» не проти відпустити нападника, але лише якщо мексиканці гарно заплатять Ігорю Суркісу. Справа в тому, що Гереро так і не зумів адаптуватися під футбол «Динамо», а враховуючи наявність в складі Вената та перспективного Пономаренка, то цілком логічно, чому кияни не проти розпрощатися з гравцем збірної Панами. Став відомий саудівський клуб, який цікавиться голкіпером «Динамо Київ» Бущаном. Голкіпер київського «Динамо» Георгій Бущан опинився у сфері інтересів саудівського клубу «Аль-Шабаб», повідомляє телеграм-канал «Інсайди від пасічника». «Аль-Шабаб» зараз посідає 6-те місце в чемпіонаті Саудівської Аравії. За цю команду грають відомі футболісти італієць Джакомо Бонавентуре та бельгієць Яні Караско. Що стосується контракта Бущана, то він спливає улітку 2026 року. Також у послугах футболіста зацікавлений клуб європейського топ-чемпіонату, яке джерело не називає. «Динамо» готово розглянути варіант продажу Бущана лише в разі отримання солідної фінансової пропозиції. Олександрія Руслана Ротаня оформила ще один гарний трансфер. Олександрія підписала вінгера збірної Албанії Тедді Цару, повідомляє телеграм-канал клубу. Зазначено, що клуб досяг угоди з албанським «Партизані» щодо придбання футболіста на постійній основі. Контракт гравця з Олександрією розрахований до 31 травня 2028 року. Тедді став першим албанцем у складі команди за весь період новітньої історії Олександрії. Відзначимо, що Цара став вже 8-м албанцем, який підписав контракт з будь-якою українською командою цієї зими. Як ми бачимо, майже вся збірна Албанії переїхала в УПЛ. Ну і завершимо випуск виступом нашого українця Андрія Луніна у складі мадридського Реала у Кубку Іспанії з футболу. Перед поєдинком проти Сельти в 1/8 фіналу Кубку Іспанії уболівальники Реала освистали Луніна та інших гравців команди. Все через нещодавну поразку мадридців в Барселоні вдома з рахунком 2-5. Так, коли гравці виходили на поле, шанувальники футболу не стримували емоцій і голосно свистіли. Фанати не пожаліли жодного і навіть зіркових Мбаппе та Вінісіуса. Українець Андрій Лунін, який виходив разом з іншими гравцями, також постраждав від свисту. Але найбільше цей поєдинок запам'ятався резонансним епізодом за участю нашого Андрія Луніна. На 37-й хвилині у карному майданчику Реала закрутився хаос. Гравець Сельти Сведберг вивалився на побачення 1 на 1 з Луніним, прокинув м'яч і впав. Арбітер Хосе Мануера Монтеро момент проігнорував, а Реал відразу проявив гольову атаку. Мбаппе підхопив м'яч в центрі поля, протягнув 50 метрів, накрутив захисника і вліпив з гострого кута, забивши гол. Гравці Сельти розлючено апелювали, але ВАР навіть не покликав Монтеро подивитися повтор. Як ми бачимо, Лунін дійсно збив Монтеро, та суддя просто пробачив українця. Після поєдинку в Іспанії розгорівся скандал через цей епізод. Іспанські ЗМІ вважають, що Лунін привіз пенальті у ворота команди та мав бути вилученим геть з поля. Але за їх думкою, судді в черговий раз закрили очі на негативний момент за участю Реала. Друзі, а як ви вважаєте, чи був пенальті у ворота Реал за цей фол з боку Луніна? Напишіть в коментарях вашу думку. А також поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!